Шпигунський скандал в Європарламенті. Депутатку від Латвії підозрюють в роботі на російські спецслужби. Хто вона? Що робила? І скільки ще агентів Кремля можуть працювати у законодавчому органі ЄС? Розкаже Тетяна Логунова. Агентка за сумісництвом депутатку Європарламенту підозрюють у співпраці з російськими спецслужбами. Мова про представницю Латвії Тетяну Жданок. В Європарламенті вона з 2004 року постійно обиралася в цей орган від Російського Союзу Латвії. У ньому Жданок є співголовою. Прихильності до Кремля парламентар ніколи не приховувала. Приміром, була серед небагатьох депутатів, які після початку повномасштабної війни в Україні не підтримали резолюцію Європарламенту із засудженням дії Росії. Нині журналісти з'ясували, Жданок не тільки симпатизувала державі-агресорці, але й, ймовірно, працювала на неї. Розслідування, яке викриває депутатку, провели журналісти кількох міжнародних видань. Вони ретельно проаналізували зламану раніше електронну пошту і знайшли у ній листування із співробітниками російських спецслужб. Розслідувачі стверджують, із ФСБ Жданок співпрацює з 2005-го. Вона надсилала кураторам з п'ятої служби пропозиції по проєктам і час від часу просила гроші на їхню реалізацію. Усі ініціативи Жданок були так чи інакше пов'язані з лобіюванням інтересів Кремля. Так, наприклад, у Латвії вона запустила радіопрограму «Година російської школи» і організувала святкування Дня Перемоги 9 травня. В Брюсселі провела громадські слухання щодо протестів в Естонії після перенесення пам'ятника радянському солдату із центру міста. З трибуни Європарламенту постійно критикувала країни Балтії за їх політику відносно Росії. І своїми кураторами Жданок не тільки листувалася, але й зустрічалася особисто, як в Латвії, так і в Росії. І навіть, користуючись статусом євродепутата, допомагала їм отримувати шенгенські візи. На публікацію вже відреагували в Європарламенті. Там почали внутрішнє розслідування. Його проводить консультативний комітет з кодексу поведінки. Перевіряють оприлюднену журналістами інформацію із спецслужби Латвії. Миттєво зреагували і у Москві. Прес-секретар президента Росії Дмитро Пісков звинуватив Європу в полюванні на відьом та нехтуванні ідеалами демократії. Тим часом колеги Жданок, латвійські депутати, застерігають, вона не єдина. Тобто в Європарламенті є інші політики, які свідомо працюють на Москву. Про це йдеться в листі парламентаріїв, який потрапив у розпорядження видання «Політико». Жодних прізвищ вони не називають, утім радять звернути увагу на публічні виступи та голосування деяких депутатів. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, телеканали «Інтермарафон», «Єдині новини».